Нас вітає погода на Сімонія. Дізнаємось про температуру за вікном 11 травня у вівторок. Найтепліше в західних областях, прохолодніше на сході, і пройдуть дощики. Нарешті території України сухо і навіть сонячно. На заході в Закарпатті 22 градуси тепла, місцями до 26. Увесь день небо буде ясним, без опадів. У північних областях плюс 21. Майже весь день небо буде залишатись ясним, і тільки ввечері з'являться перші хмари. У південних областях від 14 до 20 градусів тепла. Хмарна погода буде триматись до самого вечора. Подекуди пройдуть дрібні дощі. У східних областях від 9 до 15 градусів із плюсом очікується похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Уночі буде дощ, місцями в день по регіону можливі опади. В центральних областях плюс 19. Хмарна погода буде триматись до самого вечора. 11 травня у Києві хмар на небі спостерігатись не буде. Ясний день, без опадів, плюс 7 вночі і в день 20 градусів тепла. 11 травня в Харкові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вночі піде дощ, який ще до ранку закінчиться. Плюс 11 вночі і до 14 градусів прогріється повітря в день. Вітер північно-східний легкий. В Харківській області вівторок погода буде похмурою. Лише ввечері небо проясниться. Вночі йтиме дощ, який до ранку повинен послабшати. Від 9 до 15 градусів тепла протягом доби. В давнину спостерігали за погодою вночі. Якщо вона була теплою, а небо зоряним, значить буде хороший врожай. Якщо на світанку зірки сильно мерехтять, буде дощ. За місячним календарем, в цей період люди слабшають, енергія виснажується. Ймовірно, зростання нервового напруження, накопичення стресу, а також пригнічений настрій, тривога, зниження загального тонусу. Один із найбільш несприятливих днів для роботи. Не варто витрачати сили і приступати до нових справ, краще відкласти їх. Сприятливіше за все зайнятися нескладними повсякденними справами, пов'язаними з будинком, господарством, і дотримуватись у всьому обережності. Погода на Сімоні бажає гарних прогнозів, здоров'я та злагоди в родинах.